Весело та активно провели квітневу суботу кременчуцькі родини. У місті проходив щорічний фестиваль «Мама, тато, я – спортивна сім'я». 7 команд змагалися за звання найспритнішої. Ми розділили окремо команд у зв'язку з карантинними вимогами, тобто окремо дівчата беруть участь у фестивалі і окремо команди з хлопчиками. Переможці визначаються за кількістю зайнятих перших місць відповідно до конкурсів. Тобто, хто набрав більшу кількість перших місць, той і виграв. Батьки разом з дітьми скакали на одній нозі, бігали на випередки, переносили різнокольорові кульки за допомогою сніжколіпів. Серед команд із донечками перемогла родина письменних. Участвуємо в цьому фестивалі порядка 10 років із старшою донькою Ілоною. Участвували і на Крюконському будівельному заводі, починаємо літом, потім на місто. Участвуємо в цих змаганнях і їздили декілька разів в Полтаву на обласні змагання. Головне не перемога, а участь. Погодьтесь, це дуже відповідально, коли перемога залежить від злагодженості дорослих і дітей. Серед родин, де зростають хлопчики, найспритнішою виявилась сім'я Косовських. Дуже радий, що зайняв перше місце. Це перший раз у мене. Я беру участь вже третій раз, мама, я спортивна сім'я, і нарешті переміг у змаганнях. Переможці цьогорічного фестивалю – це родини, які беруть участь вже не вперше. Втім, і новачки продемонстрували гарні результати. Хоча у цьому конкурсі головне – провести разом вихідний, а не перемогти. Було цікаво спиняти, також чудово провести дозвілля родиною. Займатися спортом разом, цікаві, гарні вихідні. Вперше беремо участь в цих змаганнях і будемо брати участь іще. Фестиваль покликаний здружити родину. І це ще один привід зайнятися спортом. Такі змагання, конкурси треба проводити хоча б 3 рази на рік. Тому що ми залучаємо сім'ї до спорту, до занять фізичної культури. Дітлахи теж бачать і стараються, намагаються вигравати. Цього ми й добиваємось. Організував спортивне свято Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Переможці міського конкурсу пробуватимуть сили на обласному етапі. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.